Друзі, всім миру, ми приступили до покриття покрівлі вже кримами, андуліном. Зробили всю повністю дерев'яні роботи, брус, обрешотка, контрабрешотка і гідроізоляція, дифузійна мембрана. І такі місця у криші, як от димоходи, витяжки, то це самі проблемні. Як їх обійти, щоб вони не текли в дальнейшому? Треба зробити желізну обводку. Внизу ложиться цілий лист, загибається тільки по бокам, з нахльостом в 15 см нагору. Зараз тут погано видно, бо вчора таке дощ находив, знімати було ніколи. Так, збоку гнеться коньком, 15 нагору, 25 на бік. Загинається край, щоб сюди не виходила вода. І зверху примикання до самої стіни, саме головне, бо туди буде поток води йти. А це все остальне для отвода води. Це, тоді повирізали андулін, поставили. Так ось воно з торця виглядає. І зараз андулін кріпимо вже до самих витяжок. Це в нас іменно витяжки, не димоходи, а витяжки. То ми його не утеплюємо. Утеплення тут не потрібне. Так. Двір іде. Так, отакої. У нас три димохода. Наверх. Тепер треба той, що на город. Наверх коньочок зробили оновін, теж з андуліна. Теж ми зверху його прикріпимо. Андулін. Андулін кріпиться. Знизу вгору, само собою, так як і шифер, кріпиться з перехльостом у 10-15 см. Ми робимо 15, щоб наверняка у нас висоти стропильної системи хватало. Так, ось все, як воно виходить. Цвіт андуліна – шоколад. Шоколад. Коньок. Зверху потрібно прибивати дві доски, щоб було до чого прибивати коньок. Бо, якщо прибити тільки одну конькову, при нахльості, зараз тут буде видніє, при нахльості конька, його ні до чого буде прибити. Та треба не забувати, зразу його сюди сандалити. Ну, пирог. Пирог – це в нас без утеплення. Потолок у нас, чердачне приміщення, не жиле. Стропило. Гідроізоляція, контррейка і обрешотка. В общем, отакої все у нас і виходить. Так, все, ставте класи, підписуйтесь. Всього найкращого. Пока-пока.